Чи бувають у нас думки, коли ми роздумуємо про ту трагедію, яка несе війна? Думки в тому, хто в цьому винний, можливо, хто більший винен, кого треба більше звинувачити. Можливо, да. Знаєте, сьогодні буду читати також євангелійські історії чи уривки, які розповідають про Христа страждаючого, де сам Христос говорить про те, хто більший чи хто менший винен в його смерті. Є ті, хто були більше винні, є ті, хто був менше винні. Він говорить про винуватих. Христос, а потім апостоли про це говорять. Пам'ятаєте, яку першу фразу Христос проголошує, коли Він був розіп'ятий на хресті? Це його молитва про «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Як тільки Христа розіп'яли, оця перша коротка молитва сходить з його уст. За кого Ісус молився? Перш за все, за тих, хто забив йому цвяхи в його руки, в його ноги. За тих, хто його розіп'яв. Прости їм, бо вони не знають, що роблять. Ісус молиться за римських воїнів, яким дали наказ виконати цю страту. Чи були вони винні? Напевно, так. Якщо Ісус говорить прости їм, вони були винні, але Ісус знаходить обставини, яка применшує їхню вину, робить її не таку велику. Вони не знають, що вони роблять. Їм просто дали наказ. Була група солдат, які виконували страту. І коли суд виніс рішення, їм дали наказ, ось цього чоловіка треба розіп'яти. Не тільки його, тоді було 3 людей, яких розпинали. І вони просто, не знаючи всіх обставин, не знаючи, кого вони розпинають, вони прибили таблички, на яких було написано вина цих розіп'ятих. І десь вони догадувалися, що цей, кого вони повісили посередині, на центральному хресті, якась вина в нього дивна, він цар, ніби якийсь будівник. Тому навіть коли Христа принижували на Голгофі, з нього сміялися, кепкували, і це почали робити священники, потім підхопив народ. Навіть ті злочинці, які були поряд, почали сміятися. І воїни також сміялися. Вони піддались тій атмосфері, не розуміючи всіх обставин. І з нього кепкували. Якщо ти цар, то чого ж ти тут? Зійди з Христа і царюй. Але настав час, коли Ісус помер, і офіцер, який командував цим вироком, цією стратою, сотник, сказав, справді він був Божий син. Тобто він зрозумів, що вони виконали страту невинного чоловіка. Що він справді такий, що не заслуговував страт. Але це він зрозумів тоді, коли цей наказ вже був виконаний, коли Христос вже свій дух віддав. Десь думаю, що якщо звинувачувати тих, хто робить шкоду на Україні, то можливо ті солдати, які виконують наказ, вони винні, але їхня вина порівняно менша з тими, хто їм дав наказ це виконувати. Деколи наші спецслужби перехоплюють розмови цих солдат, які десь тут вже не раді цією війною, а сидять в окопах на Україні своїми родичами в Росії. І деколи в цих розмовах звучать такі фрази, де ці вояки русські говорять, що не ми воюємо з нацистами, а ми є нацистами. Тобто вони розуміють, що їх послали сюди, і ця війна несправедлива, і вони роблять злочинні накази. Цікаво як згадати взагалі, як Євангелія розповідає деякі уривки про життя сотників, і вони попадають десь як на сторінки Євангелії. І якщо ми згадаємо ці події, то ми побачимо, що фактично завжди Євангелія говорить про цих офіцерів, які
для багатьох євреїв представляли якусь окупаційну владу, але згадую про них добре. Пам'ятаєте, віру якого чоловіка Христос хвалить і говорить, що вона така велика, що рівно її немає в Ізраїлі. Що це був за чоловік? Це був римський офіцер, сотник, який просив Христа зцілити свого слугу, сотник з Капернауму. Чи пам'ятаєте, які перві язичники увірували в Христа і прийнялися до церкви? Це дім Корнилія, дім римського сотника із Кесарії, коли ангел наповнив його шукати Петра, щоб Петро їм розповів Євангеліє, вони перші увірували. Але все-таки на них є вина, Ісус говорить, що прости їм, вони не знають, що роблять, вони не усвідомлюють. Що вони зробили, який злочин вони зробили? Кому вони забили цвяхи в руки і ноги? Але хто дав їм цей наказ? Той був більше винний. Наказ дав їм прокуратор Пилат, це по-нашому губернатор області, той, де він правив. Він дав їм наказ. Він перед цим зробив суд. І цим судом встановив, що Ісус великий злочинець, його треба розіп'яти. Хоча дійсно вина Пилата більше, тому що коли він проводив це судове розслідування, він зрозумів, що Ісус є невинний в тому, в чому його звинувачують. І він напряму сказав, ті слова написані в Євангелії, сказав священникам, які вимагали смерті Христа, що жодної вини в ньому не знаходжу, жодної вини. Але ті наполягали, ті настоювали, і хоча у Пилата було рішення його відпустити, але вони почали його шантажувати. Євангелія від Івана, 19 розділ, вірш 12. Відтоді Пилат намагався відпустити його, та юдеї закричали, гукаючи, якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря, кожен, хто себе робить царем, ніби Христос себе робить царем, противиться кесареві. Вони шантажують його, що вони якщо він його відпустять, вони поскаржуються імператору, а до цього вже євреї дали декілька скарг на Пилата, і Пилат ніби розумів, що він сидить на кріслі, і це крісло хитається. І якщо ще раз поскаржиться, то, напевно, імператор звільнить з його посади. І він перелякався за своє крісло, за свою посаду. Напевно, найбільший страх чиновника і в Україні, що він може втратити свою посаду. Чи його посадять за свої, і він вже не буде сидіти і так ось робити свої справи. Такий був страх у Пилата. І він, боючись за себе особисто, підписує приговор, щоб стратити невинного чоловіка. Він розуміє невинного чоловіка. І коли він це робить, він робить так демонстративно, говорячи, що ніби він не винний, але він був винний. Матфія, 27 розділ, 24 вірш. Побачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі посилюється, Пилат узяв воду, вмив руки та перед народом сказав, невинний я в крові цього праведника. Дивіться самі. Тобто він ще раз говорить, що він засуджує невинного. І каже, що я невинний, ти винен, бо ти обмив руки, і потім цими обмитими руками знову їх запачкаєш, ти підписуєш приговор. І відправляєш його на страту, і даєш наказ воїнам стратити його. А тому його вина зафіксована. Я думаю, що схожа вина, схожі мотиви є у тих багатьох чиновників російських, які підтримують цю агресію. Вчора був День знань. Знаєте, що в Росії близько 700 ректорів, всіх керівників вищих навчальних закладів ще раніше
підписали такий документ, в якому вони підтримують свого президента і його дії щодо війни. Я не думаю, що ці такі освічені люди так ось люблять кровопролиття, як робить їхня армія. Але, напевно, вони бояться, що якщо вони не підпишуть цю заявку, то хто знає, чи будуть вони ректорами. Я не знаю, можливо, на Пилата схожий більш всього, я не знаю всієї кухні, як приймалося рішення про війну, про цю агресію. Якщо Шойгу не був тим, чи там міністр оборони не був тим, хто приймав ці рішення, просто йому представили перед фактом, ми воюємо. Можливо, він був тим, хто надав цей злочинний наказ, але як би він не говорив, можливо, колись буде суд чи в Гаазі, він буде винен. Але Ісус промовляє Пилату, що хоча він винний, але його вина порівняно менша з тими, хто прийняв цю ідею, в кого ця ідея народилася і хто цю ідею проштовхував. Івангелія від Івана, 19:11. Ісус йому відповів Пилату, значить, не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має більший гріх. Пилат винний, і це його гріх, і то, що він помив руки, їх дезінфікував, гріх не зменшився, але гріх тих, хто каже, тобі, мене, Христос говорить, видав, тих гріх більший. І в Євангелії прямо записано цими фразами, хто видав Пилату Ісуса. Матвія, 27 розділ, вірш 1 і 2. Коли ж настав ранок, усі первосвященники і старші народу скликали раду проти Ісуса, щоб убити Його, і зв'язавши його, повели, передали правителеві Пилату. Ось вони самі на свою сходку зібралися і вирішили, що він винний, його треба стратити. І зв'язаного привели до Пилата, вимагаючи, щоб він судив його, і вироком була смерть. Каже, от їхній гріх більший. Що спонукало їх це зробити, Пилат досить швидко зрозумів, які були їхні мотиви. Цей же розділ, вірш 18, адже знав, що через заздрощі видали його. Ось вони його схопили і вимагали страти, бо вони йому заздрили. Заздрили, що такий ось ніби неосвічений по їхньому розумінню проповідник має більшу повагу, чим вони, такі ось гарні в рясах одіті священники. І народ йде слухати його, а не їх. І коли вони його слухають, Ісус говорить про справжню праведність. Народ розуміє, що вони такі ось ніби набожні, але по-справжньому не є святими. І, напевно, десь вони побоювалися, що їхній авторитет буде зменшуватися, а його рости. І вони йому позаздрили. І захотіли його прибрати, щоб вони, так сказати, були поза конкуренцією і всі їх шанували. Ось який мотив. Такий ось низький мотив. Просто прибрати ось конкуренти, як вони собі уявляли. Слово заздрість має також відтінок ревність, яка спонукає навіть до ненависті. Знаєте, коли президент Росії декілька разів оголошував причини війни, чому вони зобов'язалися ніби і воювати, і ніби виправдовує свою агресію, він декілька разів говорив про те, що згадував, що тут на Україні є сектанти. І ось це одна із мотивів, що вони призналися, що вони прийшли воювати. Знаєте, це ще схоже на заздрість їхню.
Їм було, не тільки це, їм було заздрісно, що тут є певна свобода в Україні, і свобода для релігій. І при цій свободі є різні церкви, які не підпорядковуються їхньому патріарху. І ті церкви розвиваються, ростуть, а ось їхня церква десь поменшується. І була боязнь, що ця територія лишиться поза їхньою ідеологією, яка несеться під маркою релігії. А саме ті священники, гріх, який був найбільший в цьому злочині Христової страти, саме вони, не тільки вони впливали на Пилата, давили на нього, вони створювали думку народу, яка підтримувала цю страту. Матфія, 27 розділ, з вірша 20. А первосвященники і старші підмовили людей, аби просити за Вараву, а Ісуса, щоб убити. Коли Пилат хотів одного узника помилувати, вони саме просили, щоб помилували справжнього злочинця. Вірш 23. Він же сказав їм, а який же він скоїв злочин, якщо ви хочете, щоб Ісуса розп'яли? Та вони ще дужче кричали, нехай буде розп'яти, нехай буде розп'яти. І декілька раз в цій історії вони говорять, нехай буде розіп'ятий, нехай буде розіп'ятий. 25 вірш. У відповідь весь народ закричав, кров його на нас і на наших дітях. Тобто народ розуміє, що є їхня вина, але вони думають, що це їм все прийде з рук, бо Христос не є тим, ким за нього вважають учні. Кров його на нас. І коли вже апостол Петро буде в перший день П'ятдесятниці проповідувати про Христа, який воскрес і вилив Святого Духа, він говорить, що Бог Отець зробив Господом і Христом цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Є і ваша вина народу. Але, можливо, ця вина ще раз менша, тому що вас на те настроїли. Ваші духовні лідери вас використали. Це їхня ідея, а ви просто пішли за ними. І ось ці ідеї, які підтримують війну, на жаль, продукує і проштовхує ось цей московський патріарх, який, говорить не те, що говорить Євангеліє, а говорить те, що хоче чути влада російська. І на цьому тижні був в Лозовому на похоронах, хвала віруючу сестру. Коли йшли там до кладбища, дорога далека, розмовляв з братами, деякими з Лозового, і один з них мені говорить, показав, якраз там саме ці люди йшли, каже, ти знаєте, що ось у нас є в селі люди, ось показав, які говорять, що це не Путін розв'язав війну, це Байден, це він винуватий. І знаєте, хто це ці люди? Це люди, які от ходять в той патріарх, який сидить, який керує тою церквою, яка з Москви. І мені дивно, що, причому, що діти з цього села служать, і є поранені, і десь є пропащі безвісті. І це якби якісь марсіяни прилетіли, які не знають, що робиться. Да? Ось? Як можна таке говорити? Настільки наївний народ, якого використовують ці лідери. Ось так привели себе священники, які вимагали смерті Христа. Також, коли вони перед судом Пилата зробили свій суд, формально все проведено було так, ніби Христос дійсно винен. Формально, а по суті, як це вони робили? 26 розділ Матфія, з вірша 59. А первосвященники та старші і весь Синедріон, їхній суд, шукали
фальшивого свідчення проти Ісуса, щоб його вбити, але не знаходячи, хоч виступало багато лжесвідків, нарешті прийшло двоє. І кажуть, він говорив, Ісус, я можу зруйнувати Божий храм і за 3 дні відбудувати. Коли священники судили Христа, не було в ньому вини. І вони використали лжесвідків. Я не знаю, що вони їм заплатили. Є люди, які готові продатися дуже дешево. Може не дешево. Лжесвідки. І було багато тих, хто наговарював на Христа, але це якби ніяк не складалося по їхнім законам, щоб судити. Але ось нарешті вони дочекалися двох, які дали їм зачіпку. І те, що вони сказали, до речі, воно близько до того, що Ісус говорив. Слова похожі. Але тож трішечки прикручені. І вже зовсім інший смисл. Ісус говорив про те, що ви цей храм зруйнуєте, ви мене вб'єте, а я воскресну. А вони прикрутили так, що Він зруйнує храм, ніби не тіло, а храм, що Він хоче святині їхні розрушити. Ось так діють лжесвідки і ті пропагандисти, які сидять за кордоном на Сході. Щось беруть правдиве, дещо змінили і зовсім інший мотив. Пішли двоє, і нарешті священники домоглись. Я не знаю, хто з тих пропагандистів більше винуватий, хто з них більше відомий. В мене на слуху фамілії 2 із них, які починаються на букву С. От пішли 2 свідки, щось додавали, і ось нарешті їм руки розв'язалися, щоб піти робити злочин. І вони винні. Ось ці лжесвідки, вони винні. Разом з тими священниками, які їх використали. Як ті пропагандисти, які підливають масло в вогонь цієї злої війни, щоб підбурювати простий народ, одурманювати, і той народ, не розуміючи правди, йшов деколи навіть добровольцем воювати на цю злочинну війну. Але це ще не весь список, кого Євангелія проголошує винним. Були воїни, які забили цвяхи, але їм дав наказ Пилат. Пилат зробив це тому, що до нього прийшли священники, і вони віддали Христа, вони вимагали. Священники при цьому використали народ, лжесвідків. Але хто дав Христа священникам? Хто видав його священникам? Хто його зрадив? Юда. Матфія, 26 розділ, з вірша 14. Тоді один із 12, якого звали Юда Іскаріотський, пішов до первосвященників і сказав: що ви дасте мені, і я видам його вам. Вони ж заплатили йому 30 срібних монет. Тоді сказано, що він, один із 12, пішов. Тоді це посилка, що перед цим було. А перед цим було те, що Христос похвалив жінку, яка вилила на нього дорогі пахощі. А Юді це не сподобалось, тому що він хотів, щоб ці пахощі, він запропонував, що краще їх продати, кинути йому в скриньку, а він би щось вкрав звідти, а так він не вкрав нічого. І тоді він взяв і пішов видати Христа і домовився за плату, яку він за це отримує. Мотивом Юди були гроші, була гріховна нажива. Ось хто був його Богом. І знаєте, Юда тут представляє, думаю, всій війні, яка відбувається зараз, в цих злочинах, є таке сучасне слово колаборант. Тобто це свої, які за гроші зраджують і прислуговують цим злочинам, цій агресії. Недавно, напевно, на цьому тижні була новина,
десь на цих тижнях була новина, як в Польщі виявили і більшість було спіймали таку ось групу, яку використовувала Росія для диверсій в Польщі. Вони там слідкували за зброєю, яка приміщується, і навіть там були наміри підривати цю зброю, яка слідувала в Україну. І мене здивувало, що в цій групі, більшість цієї групи це були переселенці з України, які втекли від війни з України в Польщу, і там продалися за якісь там копійки, чи не такі великі гроші, щоб прислуговувати оцим злочинцям. Але не тільки це, да? Не тільки це. На жаль, ось цей людин гріх, ця корупція, коли люди ради грошей, ради нажив йдуть на любі гріхи, вона розповсюджувалася серед нас. І не в малій мірі прислуговує, щоб ця біда, яка є зараз, війна, розвивалася. Ніби всіх перечислив я, але є ще одне уточнення. Христос знаходиться в Гефсиманському саду, де він молився з учнями. І він піднімає учнів і говорить їм такі слова. 26 розділ, вірш 45. Тоді приходить до учнів і каже їм: ви все ще спите, відпочиваєте? Ось наблизилась година, і Син Людський видається в руки грішників. Видається в руки грішників. І там йде Юда, йдуть там солдати, яких послали священники, щоб його схопити. Але Ісус говорить такі слова: видається в руки грішників. Ніби узагальнює і говорить про всіх винуватих. Хто його розіп'яв? Чиї руки його розіп'яли? В руки грішників. Руки грішників – це таке дуже велике поняття, дуже велика категорія. Руки грішників. Чи є мої, чи твої руки грішника? Думаю, да. Думаю, да. Тому що Христос був розіп'ятий за гріхи грішників. І коли ми хочемо побачити чергового винуватого в смерті Христа, достатньо просто подивитися в дзеркало. В руки грішників. Думаю, що і те, що відбувається на нашій землі, всі ці біди і війна, це колективна війна, колективна вина всіх, хто проживає на цих територіях. Тому, напевно, не варто сильно захоплюватися цією грою в пошуку винних, бо якщо будемо прискіпливим, то дійдемо до тих, кого ми не хотіли б звинувачувати. Бо ми всі винні. Але це ще не все. Ще один текст читаю я, навіть два. Дочитаю. Коли виникла перша церква, вже Христос вознісся, і апостоли почали проповідувати Євангелія, і їх знову священники вигнали і сказали: що ви робите? Перестаньте це робити, не проповідуйте про Христа. І вони зібралися, прийшли до церкви і кажуть: ось що відбувається. І після цього вони зібралися разом і моляться. Дії, 4 розділ, вірш 27 і 28. Це їхня молитва до Бога. Адже справді в цьому місті, в Єрусалимі, в цьому місті зібралися проти святого слуги Твого Ісуса, якого Ти помазав,
І вони перераховують той, хто проти Христа постав, його розп'яв. Ірод і Понтій Пилат, тобто влада із язичниками це воїни, які розпинали, та людьми Ізраїля, це всі там і священники, і народ, аби здійснити те, що наперед призначила твоя рука і твоя воля, щоб воно сталося. Виявляється, церква зрозуміла, що в тому, що відбулося, в тій страті Христа в його розп'ятті, була присутня і Божа рука. І вона була головна. Якби не було Божої руки, то того би не відбулося. Ці люди з злочинними мотивами, гріховними мотивами, але зробили те, що було призначено Богом, що було допущено Богом, заплановано Богом. Для спасіння таких грішників, як ми. Твоя рука призначена. І коли Христос прийшов на землю, Він говорив, що так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина. Що дав свого Сина. Тому головною причиною, чому Христос на хресті, не грошолюбство Юди, не заздрість священників, не любов до посади і боязнь спити справедливо Пилата, а головним мотивом, що Христос на хресті – любов Бога до нас. Любов Божого Сина до нас. Єфесянам 5 розділ Павло так говорить про Христа. Вірш 2. «Та живіть у любові, як і Христос полюбив нас і віддав себе за нас, як дар і жертву Богу, як приємні пахощі». Христос себе сам віддав. І віддав Він по причині любові до нас. Тому і в тому, що відбувається сьогодні, і те, що нас бентежить, і та злочинна війна, ми не повинні забувати, що є рука Божа, яка сильніша за все. І яка допускає до певного дня, до певної міри, з певною ціллю для нашого духовного освячення і спасіння була допущена смерть Христа. І випробування, які маємо ми, мають послугувати нам для нашого навернення і спасіння. Тому хай нас Бог благословить бути людьми, які не зраджують Христа. Щоб ми любили Бога, а не гріхи. І сьогодні не шукали винних на стороні, а давали Богу можливість нас освячувати, очищати. Думати за пробудження і нашої держави. Щоб нам це послугувало для зміцнення і для спасіння. І для слави Божої. Амінь. Помолимося.